Микола Малишко впродовж кількох років створював цей проект. Це неймовірно, тому що людина, як він пише в своєму тексті, працювала щодня, зранку, вдень, ввечері, досліджувала колір за будь-яких обставин освітлення, за сонце, за на світанку, в сутінки. Він вже мудро, дуже цікаво пише про те, що в сутінки колір надзвичайно активний. Він змінює активність, він набирає сили, набирає активності, і тоді він абсолютно міняє свою природу. Це дуже цікаве спостереження, тому що, скажу відверто, я такого не відчув від жодного художника, від жодного фахівця. А насправді цей проєкт – це є підсумок Миколи Малишки як художника, тому що він більше відомий як скульптор. Його знають як автора дерев'яної скульптури, унікальна абсолютно дерев'яна скульптура. Але сам Малишко сказав, я цитую, що я маляр, і мене найбільше цікавить колір. Те, що він в цьому році отримав Шевченківську премію, найвищу нагороду в країні, це показово, тому що це дійсно заслужена нагорода, найвища нагорода для метра, для майстра. Тут про картини ми не можемо говорити. Це є, як говорив сам Микола, колірне середовище. Середовище, яке вибудовує простір навколо себе, вступає в діалог з простором. І він відкритий до діалогу. Ці роботи відкриті до діалогу. Йому дуже важливо було побудувати якісь враження з дитинства, якісь спостереження, якісь переживання кольору, якісь абсолютно спонтанні моменти. І він намагався згадати ці враження, це відчуття кольору, яке в ньому присутнє, глибоко десь присутнє. І коли йому це вдавалося, він був щасливий. Він просто був щасливий. Тоді він переходив на великі формати, на великі полотна і переносив це враження, збільшував його в рази, для того, щоб поділитися тим враженням з глядачем. Малишко самітник. Він живе під Києвом, майже не виїжджає з села Малютинка. Він там побудував будинок, фантастичний будинок. Будинок – це твір мистецтва, це скульптура свого роду. І біля цього будинку він посадив сосну. Маленьку сосну. Зараз ця сосна сягає, мабуть, близько 20 метрів, вона вища будинку. Це величезне дерево. І цей розвиток, цей час, який зафіксований в цьому дереві, в цьому будинку, в просторі навколо, мені здається, говорить про сутність цього художника, про те, що його надихає, чим він живе, про його думки, про його філософію, як таку. Унікальний майстер. Є художники, які знаходять певний стиль, певну манеру, певну тему і дублюють її. Таких дуже багато, на жаль. Микола жодного разу себе не повторив. Це проєкт свідчення, скажу більше, що сама серія, два роки роботи, щоденної роботи, налічує більше 100 полотен. Ми показали в галереї Ілько 53 роботи. І ще наголошую на тому, що, мабуть, це не випадок, а якась знак, це, мабуть, знак, тому що всі роботи знайшли місце таким чином, що жодної роботи не відняти, жодної не додати. Неймовірно, але навіть інтер'єр галереї, навіть простір галереї, як такий, він активний співучасник цієї виставки. Без цього простору не було б виставки, повірте. Кожен глядач винес свої асоціації від спілкування з будь-яким полотном, яке тут присутнє, з тими роботами, які внизу, які на горі. Він, можливо, навіть цього не усвідомить, але це відкладе у нього слід, і він потім буде міркувати про це. Він це вже увійде в його досвід, і це головне завдання художника. Тому що самодостатні твори, якби такі, які робляться для себе, вони не мають розвитку, вони не мають сенсу. Художник працює лише для глядача, лише для того, щоб поділитися з ним своїм знанням. А художник знає дуже багато насправді. Колір Малишки хоче наблизитися до цього узагальнення, до цього універсального, до того всесвіту. Як йому це вдається? Це тайна насправді, це загадка, це таємниця. Але можливо, мистецтво без таємниці не було б мистецтвом, тому що таємниця має бути присутня. Тоді воно буде жити дуже довго. Коли мистецтво зрозуміло, коли воно легко щитується і забувається водночас, це вже, знову ж таки, великий знак запитання до того, що нам пропонує художник.